ваш коментар матчу. Вже сьогодні результат такий мінімальний, 1-2 поступилися, але хлопці гідно виглядали, і другий тайм 0-0. Будь ласка, ваш коментар. Ну, хотіло сказати, що да, ребята сьогодні вже виглядали более уверенно начали. То есть все равно то, что мы год проиграли на область, играя со взрослыми, это дает свои результаты. Ребята уже немножко и посмелее, и то, что их просили, многие моменты выполняли, делали. То есть, значит, еще, конечно, фронт работы очень большой, но будем работать. Як вписалися у командну гру на перегляді легіонери, які знаходяться? Ви знаєте, мені не понравились два ребята, якщо учитывать, що одному навіть зараз нього 16 или 17, а другому 18 или 17. Тобто молодці, хорошо працюють з м'ячом. Тобто я думаю, що з ними треба працювати. Ну і чи буде Гірник Спорт 2 брати участь в чемпіонаті області? Чи є такі новини? Нам пообіцяли, що так, руководство. А як воно буде, давайте посмотримо. Треба захищати титул в першій, або вже в вищій лізі. Ліги будемо, так. Да. Ми вже будемо в вищій лізі, так що... Ну все одно, це якраз тут опит для футболістів. І це, щоб далі команді мастеров стремитися наперед.